Доброго вечора. В прямому етері телеканалу АТР програма «Бугунь» сьогодні. І я її ведучий Айдар Муждабеев. Сьогодні я хочу обговорити з вами декілька питань, і ми чекаємо на гостей скайпом. Але поки що нікого немає з них на зв'язку за різних обставин. Я хочу поговорити про важливе з людьми, які живуть в окупованому Криму. Тому що є гарна новина, ну якщо взагалі можуть бути гарні новини для людей, які живуть в окупованому Криму, але таке трапляється, рідко, але трапляється. Ми довго цього добивалися і разом з урядом, і нарешті Міністерство охорони здоров'я України наголосило про те, що воно відкрило, точніше, вже на контрольних пунктах в'їзду-виїзду з окупованого Криму пункти вакцинації. Тобто тепер у кожного громадянина України, який має кримську прописку, є шанс вакцинуватися перевіреними західними вакцинами, які є у достатній кількості в Україні, але, на жаль, не всі люди достатньо свідомі, щоб принаймні захистити себе і своїх рідних. Ось, наприклад, сьогодні було повідомлення про одну дуже поважну людину. Це колишній ветеран батальйону «Айдар», якого, на жаль, хтось переконав у тому, що вакцини небезпечні. Він сам не вакцинувався, він не вакцинував своїх батьків. І через це всі загинули протягом 2 тижнів. А якби вони вакцинувалися, якби ця, я не знаю, як це сказати, брехня відверта про деяку небезпечність вакцин, не розповсюджувалося всюди, в тому числі в інтернеті. І я думаю, що за цим стоїть Росія, в тому числі, що стосується України, то цієї трагедії не було б, як не було б трагедії. Кожен день, знаєте, да, що ніби падає літак з людьми, які не вакцинувалися, бо серед тих, хто помер, майже немає людей, взагалі немає людей, які вакцинувалися. А на апаратах штучної вентиляції легенів майже виключно ті, хто не вакцинувався. Вакцини допомагають, вакцини рятують. Вакцини – це насправді щастя, а не загроза. Тому і щастя на наше щастя. Ось просто зараз відкрилося, було повідомлення Кабміну. Зараз я, напевно, навіть наведую десь тут. Ага. Що кожна людина може безкоштовно просто доїхати, перейти, перетнути кордон тимчасовий з окупованою територією і вакцинуватися. Користуйтеся цією можливістю, беріть. Я в першу чергу звертаюся до представників кримсько-татарського народу. Збирайтеся сім'ями, компаніями, з друзями, сідайте в автівки і, будь ласка, вакцинуйтеся. Бо нас не так багато, щоб ще ми допомагали такій хворобі знищувати нас. Я це кажу, тому що мене безпосередньо торкнулася ця хвороба, ця трагедія. Без жартів, бо я втратив батька і втратив вуйка, які просто були здоровими людьми, сильними, оптимістичними, справжніми патріотами Криму. І ось так. Просто, але вони в цьому не винні, бо вони фізично не було вакцин ще, вони не мали можливості вакцинуватися. Але якщо зараз, маючи таку можливість, не скористуватися, це просто потім як ви будете дивитися в очі один одному, коли комусь з близьких, друзів чи родичів стане погано, стане зле. Я навіть не пропускаю такої можливості, що хтось з наших людей відмовиться від вакцинації через те, що десь прочитав маячню про нібито 5G, якісь там
чіпи нікому ми не потрібні, і ніхто на нас чіпи витрачати не буде. Це вакцина, яка коштує набагато менше, а для нас взагалі нічого не коштує, для громадян України. Тому ще раз запрошую на КПВВ, зайдіть на сайт Міністерства охорони здоров'я України, там все написано. Ну, власне, знаєте, заходити туди особливо не треба, просто треба поїхати. Я за своїм досвідом тут у Києві знаю, що вакцинація в Україні дуже круто влаштована. І якщо ти приходиш, навіть якщо в тебе немає документів, все одно в наших медиків таке завдання вакцинувати в першу чергу, не відмовляти, а вакцинувати людей. І вам все одно зроблять вакцину. І, звісно, якщо ви перетинете КПВВ, у вас будуть документи і жодних перешкод на цьому шляху до врятування свого здоров'я, життя свого та близьких, ви не матимете. Я закликаю ще раз, я прошу всіх, хто зараз дивиться, особливо представників старшого покоління, попросити дітей, щоб поїхали разом туди і зробили це щеплення, від якого прямо залежить ваше життя, наше життя, життя і майбутнє нашого народу. Також до ще однієї новини, яка стосується Криму, хочу перейти і почати з цитати. Україна засуджує проведення Російською Федерацією всеросійського перепису населення на території тимчасово окупованого Криму. Давайте послухаємо заяву Міністерства закордонних справ України, а потім я і прокоментую. Україна засуджує проведення Російською Федерацією всеросійського перепису населення на території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Такі дії Російської Федерації спрямовані проти державного суверенітету і територіальної цілісності України та є продовженням намагань легітимізувати спробу анексії тимчасово окупованого Криму, поширити на його територію дію російського законодавства. Ну, тобто, зрозуміло, що це як і той незаконний фейковий абсолютний референдум, в лапках, який вони влаштували в 2014 році, як і всі так звані вибори в Державну Думу Російської Федерації, які вони проводили протягом окупації. Тобто це такий самий фейк буде. Тому я закликаю все населення Криму, окремо кримців, кримли і інших громадян України, свідомих, які розуміють, як це буде використано Російською Федерацією, не брати участь у цьому фарсі, просто відмовляти. Насправді нічого за це не буде, бо я добре пам'ятаю перепис населення в Москві. В Росії, я зараз не згадаю рік, але там декілька років тому, ще я там жив, і вони проводили переписи, хто не відкривав двері чи відмовлявся просто відповідати на будь-які запитання, вони не дуже переймалися, влада, я маю на увазі російська, вони просто брали дані з паспортних столів і все. Тобто це взагалі вже не перепис за визначенням, але їм цього достатньо, бо метою є фейк, а не правда. Тому що, як правильно, до речі, сказав голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Ага Чубаров, мета проста – приховати, з одного боку, приховати кількість окупантів, кількість людей, які приїхали незаконно до Криму після початку окупації тимчасової. А так, одночасно, це два кінці однієї палки. Вони хочуть показати, що корінного народу України, кримських татар, у Криму настільки мало, що ну, можна не звертати на них уваги. І вони, як ви знаєте, як вони нас завжди називали, одна із народностей Криму, да? Вони дуже добре знають, що це не так, що наше, просто наше існування на своїй землі воно заперечують їхній пропаганді про те, що Крим нібито був російським і є російським. Це брехня. Я закликаю своїх співвітчизників просто не відкривати двері
і казати тим, хто прийде, що ми вам тут не раді. Ну, в широкому сенсі це буде правдою. Не раді бачити вдома і не раді бачити взагалі. Да? Ну, я так думаю. Моя думка така, що не треба брати участі в тому, на що ти не можеш вплинути. Да? Ніколи. Навіть якщо відкинути окупацію. А окупацію відкинути неможливо. Ми не можемо допомагати ворогові, окупанту щось, будь-що робити на нашій землі. Крапка. А тепер я хочу, мені підказують редактори, що до нас долучається Сергій Гармаш. Це представник України в тристоронній контактній групі. Вітаю тебе, Сергій. Добрий вечір. Я перепрошую, я веду ці етери українською, тому я повільніше розмовляю, ніж зазвичай. Просто намагаюся запобігати помилок. Ну, у мене буде більше часу для обдумування відповідей. Ну, да. Ну, в тебе, до речі, Сергію, ніколи проблем з відповідями не було. Тим більше, що тема така, просто твоя тема. Я дякую, що ти долучився до Етеру. Що відбувається? Ну, ми ж усі вже бачили, читали заяву української сторони щодо затримання фактичного позбавлення волі тимчасового співробітників моніторингової місії ОБСЄ. Тобто, хто ще не чув, це просто ситуація, яку ну, навіть там, на Вордло, не можна було пропустити, що таке можливе. Просто якісь люди озброєні приїхали до готелю, де живуть представники ОБСЄ, які мають моніторити події на окупованих територіях. Їм просто вони сказали, що ви звідси нікуди не підете. Тобто, допоки не буде звільнено нашого, ну, тобто того військового, так званий ДНР, якого було затримано днями, коли він перейшов лінію розмежування. Ну, тобто вони фактично захоплюють заручники моніторингу групу ОБСЄ і вимагають, щоб хтось їм віддав свого. Що це таке? Про що це свідчить, Сергію? Бо правда, ну, багато чого було, але такого ще не було. Действительно, такого еще не было, и нужно сразу обращать внимание, анализируя эту ситуацию, во-первых, на то, что все это происходит в Донецкой области, хотя задержанный Андрей Косяк из Луганска и представлял так называемую ЛНР, ПСЦКК, да. Это первое. Второе, в Луганской области, кстати, СММ ОБСЕ продолжает свою работу. Второе, что какие требования выдвигаются СММ ОБСЕ, чтобы она фактически надавила на Украину, чтобы Украина отпустила этого Косяка. Вопрос, как СММ ОБСЕ, мониторинговая миссия, может это сделать? У нее просто априори нет механизма влияния на Украину в этом вопросе. Тем более, что в мандате наблюдательной мониторинговой миссии, скажем, есть только несколько функций: наблюдать, фиксировать и рассказывать о том, что происходит членам ОБСЕ. Она не может участвовать в событиях, она может только наблюдать и фиксировать их. Поэтому те, кто организовывал все вот эти акции в Донецке, они прекрасно понимают, что эти их требования невыполнимы. Соответственно, они не надеются на то, что Косяка отпустят. Соответственно, для них важен не Косяк, хочется съязвить просто, не Косячок, да? А для них важна именно вот та деятельность, которую они развили в результате якобы невыполнения их требований. То есть изначально им важны вот эти акции, а не освобождение своего человека. Для чего им это важно? Я считаю, что две функции, две задачи они выполняют. Первое – это давление на ОБСЕ вообще. Я напомню, что летом этого года произошла ротация в команде ОБСЕ в трехсторонней контактной группе. И новая команда, на мой взгляд, более объективна. Она менее пророссийски настроена, чем предыдущие представители ОБСЕ. И, соответственно, это вызывает недовольство российской стороны, ее марионеток России из Донецка и Луганска. Это четко заметно на заседаниях трехсторонней контактной группы. Они это не скрывают. Они, скажем так, хамят уже не только нам, но и представителям ОБСЕ.
Я думаю, что они воспользовались этой ситуацией, чтобы просто надавить на ОБСЕ, показать, что, скажем, кто в доме на оккупированной территории, я имею в виду хозяин, да, и от кого они зависят там. Это первая задача. А вторая – это, собственно, та задача главная, которая стоит перед Орло, перед Москвой в этом конфликте и в Минском процессе. Это субъективизация Орло. То есть представить Орло как самостоятельный субъект, как сторону конфликта. И вот, ну, производя вот все вот эти акции, да, против ОБСЕ, субъекта фактически международного, они заставляют о себе говорить. Они заставляют о себе писать мировые СМИ, поскольку они фактически взяли в заложники граждан иностранных государств. Они выдвигают какие-то требования, непонятно кому, правда. То есть они добиваются своей цели. Если мы учтем, что члены ОБСЕ, которые сейчас блокированы в своих гостиницах в Донецке и Луганске, это в принципе обычные люди, и они видят, они же не первый день там, они видят, с кем они там имеют дело, и они вполне обоснованно, считаю, могут беспокоиться за свою безопасность, за свою жизнь. Соответственно, знаете, как в том анекдоте, ложечки найдутся, но осадок-то останется все равно. То есть люди могут, скажем, сделать какие-то выводы психологически для себя. И я думаю, что этого та сторона как раз и добивается. То есть не сворачивание миссии ОБСЕ, как почему-то многие эксперты думают, а именно, скажем, лояльности ОБСЕ, сделать ее более проросійської, більш послушної. Я хочу зазначити, Сергію, що, знаєш, от просто зараз слухав тебе, це виглядає один в один, як діяла так званий ІДІЛ, коли брала в заручники людей з єдиною різницею, поки що, я думаю, да? Різницею в тому, що вони влаштовували публічні страти. Тобто перерізали просто горло. А так, фактично, нічим це не відрізняється. Вони просто фактично затримали іноземних громадян. І як ти думаєш, а може це і на користь нам насправді? Тому що, ну, скільки вже можна повторювати, що, ну, те, що ми повторюємо постійно, нехай вони побачать просто на власні очі, хто насправді є ці так звані ДНР, ЛНР, хто їхні хазяєва і які накази дають. Тобто це просто така демонстрація ОБСЄ, яка, до речі, найбільш толерантна була завжди до Російської Федерації. Да? Тобто не відчуваєш задоволення певного від того, що зараз відбувається. Ну, в тому сенсі, що поки що ніхто фізично не постраждав, але росіяни наявно продемонстрували, хто вони такі. І що з ними, ну, серйозно справи мати не можна. Ну, можно сказать, да, что первое ощущение было, это вот посмотрите, кого вы там, скажем так, защищаете и продвигаете. Но все-таки тот факт, вот я сейчас об этом говорил, что там обычные люди, и это может сработать и не на пользу Украине, если эти люди начнут бояться и действительно корректировать свои, скажем, данные, которые они там собирают, и выдавать это потом государствам-членам ОБСЕ. Поэтому здесь эффект вот от этих действий будет зависеть от того, как отреагирует ОБСЕ на это. Поддастся она на это давление или не поддастся? Вот я смотрю, что Киев уже не поддался, то есть уже прошла информация, что он арестован, этот косяк, за участие в незаконном вооруженном формировании. Я напомню, что он еще подозревается в убийстве. Я думаю, что это дело еще должно расследоваться и получить какую-то юридическую оценку тоже его участия, виновен он или нет. Поэтому, ну, я уже уверен, что мы его просто так не отпустим и не обменяем. И это четкий сигнал организаторам этих акций в Донецке, что им нужно искать какую-то точку возврата все-таки. Потому что, ну, в первую очередь, они заинтересованы в том, чтобы ОБСЕ там находилось, не меньше Украины. Потому что их главная задача, это, еще раз повторяю, субъектность, субъективизация. А субъектны они только на двух площадках, даже на одной. Это трехсторонняя контактная группа, которая проходит под модерацией, фактически под процессуальным руководством ОБСЕ как раз. И если не будет ТКГ, не будет ОБСЕ там, то просто их нет. Ну, де юре, как бы их, как субъекта какого-то международного процесса, их не существует. Тогда остается Россия и Украина.
И мне кажется, вот кто-то в Донецке забыл. Вот в Луганске, наверное, об этом помнили, потому что там ВСЕ работает, как ни странно, да, хотя косяк луганчанин. А в Донецке об этом кто-то забыл, переиграл, скажем так. Поэтому я думаю, что им нужно сейчас искать точку возврата все-таки. И я надеюсь, что увидев, что Украина уже дала оценку, да, этому человеку, скажем так, и не отпустит его, ОБСЕ тоже должна занять принципиальную позицию и принципиально реагировать на вот такие случаи, ну, фактически терроризма, я считаю. Потому что когда людей берут в заложники, ставя невыполнимые условия, ну, это терроризм. Ну, це ж названо в заяві Міністерства закордонних справ України, що це фактично це державний тероризм на державному рівні. Ну, я думаю, що цей косяк, як його там прізвище, чи справжнє, чи не справжнє, але це таке... Ну, російський паспорт у нього на цю фамілію. А, прекрасно. Я думаю, що справжнє. Ну, і тим більше, якщо уголовне діло по вбивству ще 10-го року, він проходить там під цією фамілією, то, вероятно, це його настояща фамілія. Ну, тобто, він буде звинувачений, як ми надіємося, і стане частиною обмінного фонду, який просто ми ж ніхто не знаємо, чи є в нас. До речі, ти знаєш, Сергій, чи є в нас обмінний фонд, ну, так, неофіційно хоча б, чи ні? Ну, якщо там якась таємниця державна, можеш не відповідати, просто загальними фактами. У нас є обмінний фонд, вопрос в его качестве, скажем, заинтересована ли та сторона в получении тех людей, которые у нас находятся. Пока мы не выйдем у них такой заинтересованности. Более того, вот этот косяк, он в принципе тоже, я еще раз повторяю, он им не интересен как человек, да, он им интересен как повод вот делать то, что они делают сейчас. И, кстати, Российская Федерация, он ведь гражданин Российской Федерации, на последнем заседании трехсторонней контактной группы, в минувшую среду, когда как раз происходило его задержание, и они об этом уже тогда говорили на трехсторонней контактной группе, Российская Федерация не поднимала вопрос о его освобождении, как ни странно. Да, поэтому я не думаю, что косяк, скажем, будет серьезным поводом или стимулом России для проведения обмена. Но я думаю, что он может стать, скажем, вот той точкой возврата. То есть они действительно могут провести обмен, начать для того, чтобы вернуть ситуацию к статусу кво, чтобы все-таки ОБСЕ вернулась. Был какой-то позитивный сдвиг все-таки. Да? Вот они, то есть они поторгуются, скорее всего, и возможно... еще раз повторяю, проведут какой-то хотя бы обмен. Но для этого, опять же, нужно время, потому что нам нужно закончить следствие по этому косяку, нам нужно процессуально его, скажем, дать юридическую оценку его действия, то есть осудить или не осудить, да? Мы же не можем, мы государство, мы не можем взять человека и просто выпустить человека, тем более обвиняемого в участии в незаконных вооруженных формированиях и подозреваемого в убийстве. Поэтому на это нужно время определенное. Ну, у продовження цієї теми, тема Медведчука, який точно, в якому, ну, я так думаю, можемо припустити, що в його звільненні, в рятуванні його зацікавлений особисто Путін, бо він як-ніяк кум. І тут йшлося нещодавно про нього, там же загрожує йому великий термін ув'язнення, в принципі, да? І хоча він зараз під домашнім арештом, це нічого не означає, бо там приговор може бути, ну, дуже довгий термін за державну зраду, тим більше. І ось Медведчук міг би стати кандидатом на обмін при підтвердженні у нього російського громадянства. Зараз Медведчук перебуває під домашнім арештом, його підозрюють державній зраді, фінансуванні тероризму. Давайте послухаємо цитату президента України, а потім продовжимо обговорення. Медведчук – громадянин України, тому до нього застосовують українське законодавство. З іншого боку, якби Росія підтвердила, що у Медведчука є російське громадянство, то цілком можливо. Тоді ми із задоволенням після цього підтвердження або хоча б натяку розглянули можливість обміну Медведчука на справжніх героїв і громадян України, які перебувають не в Україні. Ну, за свого боку, я можу тільки привітати такий намір президента Зеленського, нехай такий, ну, умовний поки що, да? Бо Росія, напевно, не визнає його своїм громадянином, хоча хто знає, там, як обставини складуться, але зараз поки що ні. А сам підозрюваний в державній зраді депутат від ОПЗЖ Віктор Медведчук заявив, що у нього немає іншого громадянства, крім українського. І що озвучена президентом ідея про обмін його абсолютно не цікавить. Ну, це може бути поки що не цікавить, поки він вдома і замовляє їжу з дорогих ресторанів. Ось як ти думаєш, Сергію,
Знаєш, ну, напевно, це певне лукавство, бо ми знаємо, що обмінювали і громадян України, були обміни, ти ж пам'ятаєш сам, да? Коли просто незалежно від громадянства росіяни казали, так, це нам потрібен, і забирали. Да? Тобто це є не є формальною там, забороною, хоча заборона є формальна, а фактичною забороною ні. Що ти думаєш щодо можливості участі пана Медведчука в обмінному фонді колись? Ну, это было бы очень хорошо, но здесь все будет зависеть от позиции нашей прокуратуры, то есть от реальности и серьезности обвинения. Я думаю, что пока что Россия надеется, он нужен, в принципе, России, потому что он свидетель. Да, мы уж видели, все слышали, вернее, пленки так называемые Медведчука в 2014 году. Я думаю, что и Порошенко, и Путин очень хотели бы, чтобы Медведчук, скажем, не давал показания в украинском суде, в украинском следствии. Поэтому он нужен России, но пока что, я думаю, Россия надеется решить этот вопрос, скажем, денежными, скажем, методами, да, то есть коррупцией фактически наших правоохранительных органов. И здесь все будет зависеть действительно от политической позиции. Я надеюсь, что позиция президента Зеленского, вот, которую он высказал, будет принципиальной, и действительно будет усилия государства направлены на то, чтобы осудить Медведчука, чтобы впоследствии, возможно, его действительно обменять. Как, в принципе, ценного свидетеля для России. А чому ти згадав Порошенка в цьому сенсі? Поясни просто нашим глядачам. Ну, мы же слышали пленки Медведчука, да, 2014 года, который постоянно ссылается на высшее руководство. А кто тогда был высшим руководством? Я думаю, что, скажем так, я даже не думаю, я точно знаю, что именно благодаря Порошенко Медведчук вошел в трехстороннюю контактную группу, занимался обменами. Возможно, это было неосознанно, скажем, то есть Порошенко не понимал, к чему это может привести. Возможно, он просто ошибся, он действительно хотел наладить какой-то контакт. Но, тем не менее, Медведчук часто очень говорил о высшем, скажем, покровительстве. Здесь нужно разбираться, кто это покровительство и в какую форму оно носило. Ні, ну, в будь-якому випадку ми гідні того, щоб знати правду. І я не знаю, що там почав щось вже говорити пан Медведчук на судовому засіданні. Але все ж таки, я думаю, що ось, може, про Порошенка він щось і скаже, щось ще й вигадає, щоб перекласти відповідальність з себе. А про Путіна навряд чи він щось скаже. Як ти думаєш? Ну, я думаю, это будет зависеть, опять же, от позиции России. То есть, если он видит, что Россия его бросила, а я допускаю такой вариант, потому что России выгоднее, наверное, Медведчук в тюрьме. Ну, вот если ты читал, анализировал последнюю статью Медведева, да? О, про неї теж хотів запитати тебе. Да, то видно, что у них абсолютно неадекватное восприятие ситуации в Украине. Я думаю, что они думают, что Медведчук посидит, а потом выйдет оттуда героем, станет президентом Украины. Они же думают, что все здесь за Медведчука и за Россию. Поэтому они могут, в принципе, вот сделать такой шаг, что Медведчук посидит, а потом, скажем, они будут надеяться, что он выйдет и соберет там большую массу голосов в свою пользу, да, или своей политической силе. Медведчук, я думаю, более реалистично смотрит на эти вещи, если он увидит, что, скажем, Россия не предпринимает шагов к его освобождению, то, в принципе, он может начать торговаться и начать разговаривать. А розумієш, ось така іронія долі, да? Ти на цих плівках, да, ми ж чуємо, як він підтакує завжди росіянам в їх судженнях про Україну, а зараз, ну, завжди погоджувався, да? А зараз, коли він в такій ситуації, сказати ні, ви неправильно все розумієте, я ніким тут не стану, ніяким президентом, рятуйте мене, браття-сестри, да? Тобто, така пастка певна. А я хочу запитати ось про статтю так званого Медведєва, хто він там, заступник там Совета Безопасности, як там називається ця структура. Що це? Тут багато думок, просто діаметрально протилежних. Да? Ось ти, як на, коли побачив цю статтю, навіщо? Чому саме зараз так? І що рухало Медведєва? Якісь відчаї, я не знаю, бажання образити когось там? От ось твоя думка цікава.
Ну, я бы обратил внимание, что статья появилась, первая, сразу после переговоров телефонных Зеленского, вернее, Макрона, Меркель и Путина, да, когда они ставили вопрос о нормандском саммите, о проведении нормандского саммита. И второе, когда в Москву прилетела Виктория Нуланд. Я думаю, что эта статья как раз была ответом и Нуланд, и Меркель с Макроном о том, что нет смысла разговаривать с руководством Украины, что оно вот все не такое, никакое, не самостоятельное, президент непорядочный в Украине, поэтому нет смысла с ними разговаривать. Это одно. Второе, я абсолютно уверен, что Медведев сейчас, давайте говорить откровенно, никто в российской политике. Это ссылка фактически для него. И то, что именно этот человек озвучил эти, скажем, тезисы, которые, ну, в более мягкой форме, но мы часто слышим и от российских политиков, да, иногда даже на ТКГ мы что-то подобное слышим. Мы более еще, ну, в резкой форме, наверное, слышим это от российских пропагандистов. То есть то, что он это озвучил, я уверен, что это было согласовано с Путиным, как минимум, он бы сам не начал это писать и публиковать тем более. Я думаю, что это как раз вот проявление трусости немножко российского президента, который сам об этом не говорит, да, а вот дали это сказать какому-то заштатному уже сегодня фактически политику. И мы, кстати, на последней трехсторонней контактной группе в минувшую среду задавали Грызлову вопрос, наш руководитель, делегацию возглавлял в этот день Саша Мережко. И он уже преподаватель, юрист-международник, и он очень монотонно, спокойно спрашивал Грызлова, что означает эта статья. Означает ли, что вы не будете с нами вести переговоры, если у вас там написано. Так вот, Грызлов не давал ответа, а в конце концов просто встал и ушел. То есть он как бы решил не продолжать этот разговор вообще. Был маленький перерыв, а потом уже появился его заместитель. И на этом эти вопросы закончились. Потому что им сказать нечего, действительно. Но они послали определенные сигналы, в первую очередь, я думаю, Соединенным Штатам, главный из которых заключался в том, что, я цитирую, по-моему, даже, мы не будем, нет смысла общаться с вассалами, мы будем разговаривать с сюзереном, то есть Соединенными Штатами. Это первое. А второе, для меня лично, мне понравилась эта статья в том плане, что она дает и нам позитивные сигналы. И главное из них то, что Россия заинтересована в статусе кво, то есть она не будет, скорее всего, предпринимать какие-то военные действия сейчас активные. Ей сейчас, скажем, не до этого. Она делает ставку на консервацию конфликта, на сохранение статуса кво и в ожидании, пока Медведчук выйдет из тюрьмы народным героем и станет президентом Украины. И это, в принципе, вселяет в меня оптимизм. Але, знаєш, ну, я погоджуюся. Я думаю, що це виглядає як ознака слабкості, а зовсім не сили. Ну, так, мені здається. Така істерика з лайкою такою непристойною просто для такого рівня, як він себе вважає, так? Ну, я думаю, да, це просто неадекватність, скажімо. От, опять же, навіть якщо вони з таким взглядом на Україну, дійсно неадекватним, начнут какую-то военную кампанию, они 100% проиграют, потому что, ну, нужно правильно оценивать противника. Они по-прежнему считают, что Украина это какая-то Белгородская область, которую там американцы пытаются настроить, сделать анти-России. Mm-hmm. То есть у них абсолютно неадекватное восприятие Украины как противника военного и мотивов нашего политического руководства вообще, почему оно действует так, а не иначе. Они остались там в схеме мышления конца 90-х или даже начала 90-х. Вот они в ней продолжают, скажем так, оставаться. Поэтому это тоже для меня, в принципе, оптимистический сигнал. Ну і в додаток до цієї теми прес-секретар президента РФ Дмитрій Пісков заявив, що приєднання Києва до Північно-Атлантичного альянсу – це найгірший сценарій для Росії. Ну, ми співчуваємо Росії, звісно, але ось як ти думаєш, яку відповідь, тобто це таке попередження, так? А яку от, по факту відповідь даватимуть Росія? Ну, зрозуміло, що зараз ми не вступимо до НАТО, але крок за кроком вже наближуємося все ж таки до реального такого співробітництва з НАТО, і це навчання, ну тощо, да? Що вони можуть? Вони можуть посилити бойові дії на Вордло, чи що? А, собственно, Марія Захарова ответила на этот вопрос еще в апреле этого года, когда перед саммитом
да, НАТО, где должны были решить вопрос, ну или мы ожидали, что нам предоставят ПДЧ, и тогда она сказала, что интеграция Украины в НАТО вызовет обострение ситуации на Донбассе. Каким боком она, как представитель не стороны конфликта, да, в кавычках, могла такое заявить, непонятно. Но она четко дала сигнал. Я думаю, что да, они не будут не решаться напрямую военную там, какую-то операцию, поскольку рискуют действительно очень сильно получить по мордасам и дестабилизировать ситуацию внутреннюю в России на этой почве. Путин на это не пойдет. А вот чужими руками, да, руками боевиков, на Донбассе, они 100% начнут действовать, то есть они попытаются создать конфликт, что, по их мнению, должно испугать других членов НАТО, что они окажутся втянуты в этот конфликт. И таким образом остановить, собственно, интеграцию Украины в эту атлантическую структуру. У нас залишається буквально 2 хвилини. Я почав з цього програму, ну, торкнувся теми коронавірусу в окупованому Криму і того, що на КПВВ з Кримом нарешті Міністерство охорони здоров'я відкрило пункти вакцинації. А як на іншій окупованій території в ОРДЛО справи з коронавірусами? Чи є можливість вакцинуватися в тих людей? Ну, неделю назад закрыли последнее КПВВ, постоянно действующее, станицы Луганской. Поэтому люди не имеют возможности выехать и получить вакцинацию сертифицированной вакциной. Да? Это первое. Второе. Ну, ситуация крайне тяжелая просто. Просто крайне тяжелая. Вот просто сопоставить несколько цифр. Еще 3 недели назад сообщалось, что... В ОРДО только, без Луганской области, в день умерло 82 человека. А в Москве в тот же день шла статистика 70 с чем-то человек. То есть меньше. Хотя в Москве 15 миллионов населения, а в ОРДО 2 миллиона. Вот сегодня уже, вчера буквально, в Москве зафиксировали 980 смертей в сутки. То есть в 10 раз увеличено. И мы представляем, другой, собственно, тенденции не может быть. Сколько в ОРДЛО тоже в 10 раз увеличилось. То есть там сейчас действительно не меньше 1000 человек умирает. Это только по Донецкой области, я не считаю Луганской. Який жах, Сергій. На жаль, наш час вийшов майже. Я дуже вдячний тобі, що так оперативно долучився з інтересною інформацією. Я закликаю мешканців ОРДЛО так само, ну, в будь-який спосіб вакцинуватися, якщо ви маєте таку можливість будь-де. Ну, тому що просто це питання життя і смерті. І, до речі, це ще одне підтвердження, що кримчанам, ну, я не люблю це слово, мешканцям Криму, громадянам України в Криму, Кремли, треба вакцинуватися просто зараз, допоки така можливість існує, допоки працюють КПВВ. Бо бачите, яка ситуація в ОРДЛО? Просто жахлива. Дякую, Сергію. А вас, шановні глядачі, я... Пропоную вам залишатися на зв'язку і не перемикатися, бо зараз новини українською мовою, а потім я повертаюся у цю студію з новими гостями.